Квитанції з боргами за електроенергію надходять кропивничанам. У них користувачів попереджають про відключення послуги. Листи щастя отримали тисячі жителів обласного центру. Одна з них – Ольга Краснопольська. Каже, за послугу сплачувала вчасно, звідки взявся борг, пішла з'ясовувати у сервісний центр. Туди через великі черги потрапила лише наступного дня. Звідки взялася ця заборгованість? Можливо, я і справді там десь щось не дорахувала. Ні, нічого такого не надано, причому кажуть, що цей борг за грудень. В повідомленні, в попередженні написано, що борг за другий, третій місяць, тобто за січень-лютий. Просто такі неспівпадіння, які мені, як користувачу, не зрозумілі. Я повинна ламати мізки, додумувати, випитувати, що саме відбувається, що мені з цим робити. Як з'ясувала жінка, борг виник через плутанину з номерами рахунків за спожиту електроенергію. У місті змінили постачальника послуг і, відповідно, номер рахунку, за яким потрібно сплачувати. Офіційна інформація про те, що платити за січень треба вже новій компанії, з'явилася 15 лютого. Не раніше. Але все одно платіжка, яка прийшла нам, вона прийшла з новими вже реквізитами, і ми за цими новими реквізитами січені сплатили. Про нововведення не знали ще 10 тисяч містян, а тому платили за старими рахунками. Аби розібратись у платіжках, кропивничани йдуть у сервісний центр. Мені прислали письмо, що борг є. Я звернулась вчора, сказали прийти з паспортом, з кодом, все, я прийшла. Своєї провини компанія-постачальник не вбачає. Директор підприємства каже, споживачів інформували. Крім телебачення, радіо, були засідання в обласній державній адміністрації за присутності різних мас-медіа, це і печатні, друковані видання, телерадіо. Тому сказати, що споживачі не знали такого, я б, чесно кажу, це не вірю. Ці платіжки відрізнялись, вони мають нібито схожий характер, але відрізнялись логотипом нашим, де ми вказували, що нова компанія, нові рахунки, платежі повинні йти на нову компанію. Марія Староста, телевізійні новини СБН. Розслідування резонансної справи про зникнення Діани Хріненко триває. Нагадаємо, 16-річна жителька Субоців торік, 24 серпня, пішла в центр села на святкування Дня Незалежності і не повернулася. У березні під час польових робіт у Знам'янському районі чоловік помітив людські рештки. Правоохоронці тоді запідозрили, що вони належать зниклій Діані. Наразі експертизи завершили, але їхні результати не розголошують через клопотання родичів. У справі немає ні затриманих, ні підозрюваних. Кількість свідків вже йде на тисячі, перевіряються особи, які, ймовірно, або за версіями, які випрацювало слідство, можуть мати причетність. На жаль, на теперішній момент результату позитивного поки що не маємо. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. Створити науковий ліцей у Кропивницькому мають намір компанії «Ельворті Груп» і «Гідросила Груп» у рамках співпраці з Харківським політехнічним інститутом. Учора потужний виробник і провідний навчальний заклад домовилися про підписання меморандуму. Ми, як жителі однієї країни, як от одного якогось економічного, політичного, соціального пространства, от так ми і співпрацюємо. Тобто вони оказують услуги в області образування і в області науки. Да? Ми потребляємо ці услуги, да, там нам нужны робочі інженерні кадри, нам нужны економісти, нам нужны програмісти і нам нужны розробки. Нам нужен сьогодні передовий опыт. Харківський політех – один із провідних закладів технічної освіти в Україні. Окрім підготовки кадрів, у виші проводять наукові дослідження. Саме ці фактори стали визначальними для компанії «Ельворті» і «Гідросила Груп» у подальшій співпраці. Я хочу сказати, що вищі навчальні заклади – це не яка замкнута структура, яка готує незвісно для чого, а вона повинна задовольняти потреби, перш за все, роботодавця. І, безумовно, політехнічний вищий навчальний заклад, він готує в першу чергу фахівців за технічними спеціальностями. Марія Староста, Олексій Гора, телевізійні новини СБН. У школах Устинівського району активно готуються до нового навчального року. Вже придбали обладнання в рамках реалізації нової української школи, а також зробили поточні ремонти класів. Готуються до опалювального сезону. В умовах підготовки до нової української школи закуплено уже 135 парт, і вони вже всі складені і чекають першокласників у класних кімнатах. Проведені поточні ремонти у класних кімнатах і почалася закупка уже комп'ютерного обладнання. У всіх закладах Устинівського району уже
є ноутбуки для вчителів першого класу. І в подальшому ми працюємо, плануємо до кінця липня вже вирішити питання з дидактичним матеріалом. Перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Коваленко констатує, якість освіти в Устинівському районі помітно покращилася. В Устинівському районі створена нова система освіти, яка дозволила із останньої п'ятірки з 38 територій, які зараз оцінюються, піднятися на 23 місце. Створення навчально-виховних об'єднань дозволило створити школу повного дня, створити позашкільну ланку освіти, і Устинівський район знаходиться на 9-му місці з 38 по охопленню дітей позашкільної освіти. Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Виставку картин трьох студентів-третєкурсників мистецького факультету ПЕД університету відкрили у Кропивницькому. Представили 24 портрети. Виставляються студенти не вперше. Експозицію організували в художньому салоні. Триватиме вона протягом 3 тижнів. Виставка чому не перша? Тому що я привчаю їх до того, щоб художник, який працює, який навчається, вже повинен обов'язково і звикати до того, щоб викладати свої роботи для обзору глядачів. Це дуже важливо, тому що художник практично працює для візаві. Картина, яка не експонується, вона практично не існує. Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.